Тетяна Сова, дуже відома борчиня, вона в синьому трико, і її суперниця з Львівщини Алла Белінська. Тетяна Сова, 9-те місце в рейтингу, у Алли Белінської, 4-те. Ну, також. Отож, друзі, давайте переводимо сюди погляди вже на Килим. У нас один з також найбільш таких інтригуючих фіналів. Я, до речі, ще емоціями у сутичці Кухти та Лисковець. Справді, дуже хороша така сутичка. Так, все вирішилось на останніх секундах. Те, що люблять болівальники боротьби. Що тут? Тут у нас зараз така пауза, так, затишня. Зараз бачимо, центр килиму захопила в нас Белінська, Сова, поки зараз бачимо Сова, ну також дівчата не форсують подій, дівчата знають добре одна одну, вони не будуть так дуже активно йти в атаку. От зараз Сові зауваження від рефері. Сова отримує зауваження. Це таке перше. Поки без 30 секунд, але це вже, як то кажуть, дзвіночок. Дзвіночок для Тетяни Сови з Херсонської області дуже символічно. Тетяна Сова з Херсонщини, вона пробилася до фіналу і бореться тут на килимі у спорткомплексі СКА. Друзі, це нагадаю, що у нас фінал. Фінал вагової категорії 68 кг. А в ці дні у нас з 9 по 12 тут відбувається чемпіонат України з боротьби. І справді, ви знаєте, так пройшовся величезна кількість відомих осіб в боротьбі, людей, борців, тренерів. Всі-всі тут. Всі вони дивляться, спостерігають за перипетіями фіналів. І зараз 30 секунд минають вже 15 лишилося для Сови. Чи провести якусь активність? А ні, то Белінська отримує один бал. Ну, от друга сутичка поспіль, коли ми, друзі, бачимо дуже непоступливість. Неймовірну непоступливість. Справді, зараз борчині не хочуть віддавати насамперед територію, так я це назвав. Ну, просто завмерли зараз Сова та Белінська. Белінська тим часом отримує бал за те, що Сова нічого не продемонструвала, не пішла в атаку. І зараз, я так розумію, що буде, можливо, навіть... Ні, це також просто таке усне зауваження вже Білінський, але ще без 30 секунд. Підходи до завершення, це 3 хвилинки, ну, наразі нічого і згадати, так? У нас ось ця сутичка, ну, поки без форсування, без результативних дій, без прийому. Ну, зараз Сова зайшла за спину, захопила за ногу, часу забракне. Часу забракне, на жаль, для Тетяни Сови, якщо б все продовжувалося, звичайно ж, вона могла б там і кидок провести. А так ні, зараз поспілкуються в нас Сова та Белінська з тренерами, акцентують нам режисери трансляції якраз на Аллі Белінській. А ми дивимося за хайлайтами. Ось це останній епізод. Так, захоплення, прохід ззаді, так, за ногу схопила зараз Сова, але, на жаль, для Тетяни завершився час. Завершився час цієї сутички. Ось класна робота оператора. Просто погляд в очі зараз Сови Тетяни. Вона розуміє, що... до речі, друзі, бачите, за оцей прохід... Прогавив, даруйте цей епізод. 2 бали якраз Сові дали. Отак. Прохід за спину, справді. Тобто, 2 бали Сові на останніх секундах. Ще першої 3 хвилинки Сова здобула 2 бали. І зараз саме Тетяна у нас попереду, тож ми прекрасно розуміємо,
що зараз потрібно робити Білінський. Знову сова за спину, 2 бали ще для Тетяни Сови, 4-1. Вона може провести ще й накат зараз. От. І чим завершується все? Захоплення зараз за голову Белінської. В неї залишається 2 хвилини, друзі. 2 хвилини. Часу вдосталь, але і сова, ви бачите, як діє. Як себе поводить сова, дуже впевнено. Вона попереду і вона класно обороняється. Два бали ще для Тетяни Сови. Ну, Белінська... Неймовірно і важко. Сова, давайте так говорити, напевно, на досвіді зараз себе поводить. І от такими проходами за спину вона забезпечує собі зараз перевагу. Перевагу в 5 очок. Ще за спину. Можна зараз навіть кидок виконувати Тетяні Сові. 2 бали для Тетяни. 8-1. Знову, от щось схоже, ми вже бачили. Дежавю таке, ну і зараз накат. Намагання перекинути зараз Тетяну Сову. Белінська звертається до рефері. Ви бачили цей погляд. Ну він, звичайно ж, погляд такий вже приречений. Давайте називати речі своїми іменами. Приречений з розумінням того, що щось змінити буде неймовірно важко. 45 секунд, ну... Тут просто космос. Важко, я думаю, буде. Практично нереально. Белінська намагається, до честі. Зараз підходить до завершення ось ця сутичка. 8-1 і схоже на те, що так все і завершиться. Перемога Тетяни Сови з Херсонської області. Тетяна Сова тріумфує і вона не залишає шансів. Вона не залишає шансів Аллі Белінській. Алла Белінська так і нічого й не продемонструвала. Я думаю, ви погоджуєтеся зі мною. Трошки очікували ми на більший спротив. Далі в нас фінал, друзі, 72 кілограми. Аліна Рудницька з Івано-Франківської області. Її суперниця Діана Десятко з Києва.